Ukrayna prezidenti Vladimir Zelenski Mikolayev vilayətində döyüş mövqelərinə səfər edib. Bu barədə Zelenski Facebook səhifəsində yazıb. Stat. Nikolayevsk vilayətində Ukrayna qoşunlarının mövqeləri. Bizim cəsur oğlan və qızlarımız. Onların hər biri ən maksimumu edir. Dövləti qorumaq üçün hər şey edir. Onların gözündə Ukraynaya ümid və inam var. Biz mütləq ayağa qalxacaq. Biz mütləq qalib gələcək. Statın sonu. Zelenski döyüşçülərə mükafatlar da təqdim edib. Хочу подякувати кожному, кожній з вас за велику роботу, за велику службу, за те, що ви робите, захищаючи нашу державу, кожного з нас, наші сім'ї, захищаючи наш суверенітет. Побажати вам всього найкращого, бережіть Україну, це єдине, що в нас є, і бережіть себе, бо тільки ви можете це зробити. І я думаю, окремо хочу подякувати, напевно, це справедливо вашим батькам за те, що такі героїчні діти є завдяки їм у нас. І хочу сьогодні вас нагородити кращих з вас. Дуже дякую за цю можливість. Хотів побачити вас, підтримати і подякувати за вашу потужну, героїчну і важливу роботу, вашу службу нашій державі і кожному з нас. Дякую за службу. Дуже дякую.
Віктор Олегович. Вибачайте, скромно, що нам нормально.